Навчити молодь тому, що споконвіку існувало в українських традиціях – співати колядки та щедрівки, прославляти Господа та радіти життю. Такий зміст було покладено в організацію обласного фестивалю колядок «Янголи віншують». Прославлення народившогося Христа своїми народними і церковними співами, а це є колядки і щедрівки. І тому сьогодні ми починаємо це в Михайлівському кафедральному соборі. Я вважаю, що це дуже важливо і дуже потрібно. Ми пробуджуємо наш український народ і знову запрошуємо їх прославляти Бога своїми колядками, щедрівками. Організатор фестивалю Ангеліна Несторова розповідає, що створити свято колядки в Житомирі було непросто, але магічна сила Різдва допомогла. Один священник сказав такі слова: ну, 7-го свято, 8-го свято, а вже 9-го, 10-го люди посиділи вдома, посвяткували, в церкві були, і далі нібито вже Христос народився, але про це ніхто не говорить. Каже, і дуже приємно, коли далі є фестивалі, і далі продовжується прославлення народження Ісуса Христа. Незважаючи на снігові перемети на дорогах, мороз та відстань понад 170 кілометрів, фольклорний ансамбль «Дивоспів» із села Тхорин Овруцького району приїхав колядувати та щедрувати до Житомира. Дівчата колядують уже не один рік, співали більше таких уже осучаснених колядок, щедрівок, а ось уже в цьому році ходили по селу до ще наших старожилів, збирали матеріалу. Не могло не привернути увагу українське автентичне вбрання у виконавців колядок. Дівчата розповідають, що їх сукні належать ще їх прабабусям, тому і енергетика пращурів надихає. І коли ми співаємо колядки, ми відчуваємо якесь духовне благополуччя, відчуваємо якусь радість, задоволення, що несемо радість усім людям. Ну, ви навіть, напевно, не уявляєте, наскільки це приємно, коли ти розумієш, що ти і твої друзі, твої подруги, ви створюєте таку гарну пісню, яка просто, можливо, ну, когось десь зачепить трохи в душі. Творчі колективи запалили лампадки, шанували пам'ять тих, хто загинув за незалежну Україну. Урочиста святкова хода Михайлівською із колядками-щедрівками привернула увагу перехожих, які з задоволенням приєднались до святкування.